Для мене це медитація, це кайф, це перенесення в інший світ, світ краси і добра. Так про розпис тканин у техніці батик розповідає полтавська художниця Аліна Гончарова. Цим вона займається більше 10 років. Холодний батик – це нанесення просто резервом контуру, графічне зображення більше де. Гарячий батик – це живописні переходи, які фіксуються воском. Тобто біла тканинка, на білу тканинку наноситься воск з парафіном, потім та тканинка, де не нанесений воск, фарбується голубий, розовий, жовтий, від світлого до темного, і знову наноситься воск, як по принципу автентичної писанки. Роботу Аліна починає із перенесення малюнку з паперу на тканину, а далі на контури наносить спеціальний розчин. Состав бензин, парафіни і воск, де от, і клей. І воно набирається, проводиться в трубочку контури градації, для того, щоб наш колір не змішувався один з одним. І працюється. Це довготривалий процес, нанесення резерву займає 70% роботи нашої. Далі працює із фарбами, використовує спеціальні для розпису тканин. Фарба має бути прозора. Рідка, прозора, це як акварелька. Я не користуюся одним баночним кольором, мені потрібна велика палітра і відтінки, щоб були живописні роботи. На роботах художниці – жінки та вовки. Жінка – це таке створіння, яке попередити неможливо, це як погода. Так, сьогодні вона довольна, тут проходить пару хвилин, і в неї вже настрій змінився, але вона сильна. І енергія жіноча завжди має потужний настрой. І також тварини я дуже обожнюю, і вовки для мене це взагалі, це та тварина, яка для мене є таборігом. У техніці батик, каже художниця, потрібно використовувати тонку тканину, тому працює із шовком, а от кольори у її роботах різноманітні. Їх поєднувати вчиться у дітей. Вони захотіли оцей колір, взяли його там, і в них поєднання йдуть професійні. А коли людина вже має освіту художника, у неї є шаблон, так можна, так не можна. А діти його просто відкидають, і вони працюють душою. Аліна розписала більше 3000 картин. Їх експонує в Україні та за кордоном. Каріна Попова та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.